У переважній більшості житомирян турбують житлові проблеми. Зокрема, Олександр Грибанов просив допомогти у ремонті будинку, у якому ще живуть 9 сімей. Збудований ще на початку минулого століття, будинок може перетворитися на руїну. Влада ані ремонтує, ані надає іншого житла, бідкається пенсіонер. Одна надія на народний контроль. Понимаете, это моё мнение какое. Народный контроль – это от чистого народа. То, что именно к человеку обращаются, ему обязательно дадут помощь. Потому что это, ну, как вам сказать, чаяние самого народа. И это вот заведение как раз именно идет навстречу людям. Я запропонував нашому юристу народного контролю, перше, звернутися з проханням провести технічну експертизу. Друге, ми звертаємося в Житомирську міську раду з проханням надати інформації про наявність квартир в резервному житловому фонді. Скільки квартир є, де вони є, в якому вони стані. Якщо ж Житомирська міська рада нам відповідає, що квартир немає, а я передбачаю, що вони можуть таке зробити, значить тоді хай нададуть інформацію, кому, куди і коли надавались квартири з резервного фонду. А резервний фонд кожного року поповнюється з цієї чи іншої причини. За 46 років, що він живе, палець об палець ЖЕК не вдарив, щоб зробити якийсь ремонт певний. Наскільки мені відомо, я не знаю, скільки зараз відсотків з акумульованих коштів за квартплату, але ЖЕК повинен тратити на утримання будинків. Чоловік Марії Кирилівни Чмут – учасник бойових дій, але подружжя й досі не має власного житла і змушена винаймати квартиру. Представники місцевої влади лише розводять руками, житла вільного немає. Андрій Антонищак разом з юристами запевнили жінку, що зроблять усе, аби її родина мала власне житло. Це ганьба для міста. Це ветеран війни, це ми так ветеранів поважаємо. Добре, що на 9 травня ми вміємо прапори взяти і піти десь до вічного вогню і так далі. А на 10 травня і по 100 грам їм налити. А на 10 травня про це забути. Так от про це міська влада забуває з 2009 року. Я би хотів звернутися до депутатів Житомирської міської ради з величезним проханням і до виконуючого обов'язки міської голови. Все-таки звернути на це питання, я так думаю, що це питання виняткове. Я розумію, що нема коштів, коштів нема всіх. Але я думаю, що якщо провести правильну розмову з забудовниками, то знайдеться якась однокімнатна квартира, яку би могли виділити. По-друге, як кажуть росіяни, пошуршать по сусекам і подивитися, що у вас там є в Житомирі в резервному фонді, фонді відселення, чи як він у вас називається. Житлові і земельні питання хвилювали і інших відвідувачів. У кожному конкретному випадку справу буде розв'язано, запевнив народний депутат. Спільно з обласною організацією партії «Народний контроль» ми обов'язково змусимо місцеву владу працювати, наголосив Андрій Антонищак.